4 розділ, 18 вірш. Ми подивимося зараз на слова Ісуса, які Він говорив до учнів. Як проходив Він поблизу Галілейського моря, побачив двох братів. Симона, що зветься Петром, та Андрія, брата його, що небо до моря закидали, у рибалки були води. І він каже до них: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Мене на початку, коли я читав цей вірш, якось так трошки коробило, як це ловити людей, для чого ловити людей, що ловити людей. Він говорив зрозумілою мовою рибакам. І далі. І вони покинули сіті і пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, і Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав їх. І вони зараз залишили човна та батька свого і пішли вслід за ним. Не наче початок формування тої команди Ісуса Христа, тих майбутніх апостолів. Але я перед цим хотів би вам розказати одну історію. Я її вже розказував десь рік-два назад. Але тут до цієї теми благовістя, євангелізації, свідчення про Ісуса Христа, вона буде доцільна. На одному, десь на півночі Англія, чи то Норвегія, де такі фьорди, скали, дуже часто тонули кораблі. Там дуже погана погода, скали, вітра, течії. І от люди, невелика група людей, яким не було байдуже дивитися, як ці кораблі один за одним напорюються на ці скелі, тонуть в тому морі. Вони поставили невеличку хібарку на березі моря. У них був один-єдиний човен. Вони почали там по черзі чергувати, дивитись. І коли ті кораблі тонули, вони йшли, спасали людей, витягували на берег, обігрівали, давали їсти їм. Написали рятувальна станція. Ішли місяці, роки, їх ставало більше, тому що люди, які жили навколо, відгукувалися на те, щоб спасати тих людей, які на їхніх очах тонуть. Але їх потім стало більше і більше, і хтось сказав ідею, а що ми в такій хібарі тут живемо, не живемо, а така наша станція, давайте зробимо ремонт. Вони зробили ремонт, після того вони докупили човні, вони зробили ще інший той будинок, де можна було обігріти людей, де можна було їсти дати і переночувати. Потім їх було настільки багато, вони почали там спілкування, соціальну службу робити. А потім це ще й зробили там клуб, де приходили поспілкуватись про те, як спасати кращих людей. І з часом, коли приходили, тонули кораблі і привозили тих брудних, мокрих людей, вони сказали, як вони в таку красу будуть заходити, давайте поруч прибудуємо хібарку, де вони обмокнуть, обсохнуть, їх передягнемо, а потім уже, щоб вони прийшли сюди до нас. Інші сказали, так наша ж ціль – спасати людей. Вони сказали, ну якомусь дуже хочеться так спасати, можу собі відкрити іншу станцію. І декілька чоловік пішли, відкрили нову станцію. Таку ж хібарку з одним човном, вони спасали людей, ходили. Але з часом вони перетворилися також на клуб. І так було роки за роками, роки за роками. Втрачалася та головна ціль – спасати людей. Кораблі як тонули, так і тонуть. Люди як гинули, так і гинуть. І
цьому прикладі маленький погляд на церкви в світі. Тут немає значення конфесія, деномінація, тому що це одне і те, що проходить з усіма церквами. Але головне забувається, до чого покликав нас Ісус. Та Він покликав: «Ідіть, я вас зроблю кого? Ловцями, тими, хто спасає людей». І от цього спасіння із світу гріха хоче в першу чергу сам Бог. Спасіння або благовістя, один проповідник назвав це Божим криком. Коли ми йдемо, говоримо людям, що Ісус помер за тебе і любить тебе, прийми Ісуса, щоб ти отримав прощення своїх гріхів і життя вічне. Це не наче Бог говорить і говорить через мільйони людей до всіх людей у світі. Чи всі спасуться? Ні, не всі. Не всі. Як би це було сумно. Не забувайте, що ще й диявол є. Коли Ісус прийшов до Єрусалиму, це 24 розділ, 23 вірш, здається, Єрусалим, Єрусалим, що б'є пророків і каменями побиває посланих до тебе. Скільки раз я хотів прийти і зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташеня під крила, а ви не захотіли. Господь, Отець Небесний, Сина посилає на смерть для чого? Проповідувати Царство Боже. Прийняв смерть за наші гріхи. Воскрес. Заради чого? Який смисл було? Заради людства, світу. Питання, а світ це хто? А світ це я і ти. Це твоя дружина, чоловік, це діти, батьки, сусіди наші, родичі, колеги по роботі. Це є світ. Це є людство. І дивіться, Отець, Син, Дух Святий, Отець. Івана 3,16. Отак Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого в світ, щоб судити світ, але щоб світ врятований, спасений був через нього. Це є Євангелія, це є добра новина. Блага вістка, Син, сам Луки 19:10. Сам Син прийшов. Для чого Ісус прийшов? Сам Син прийшов знайти, врятувати, спасти тих, хто гине вже. Інший переклад каже: врятувати, спасти, хто загинув вже. Адже кожна людина з народження має той гріх Адамів. І коли ми ростемо тільки в той мішок свій за спиною, набираємо і набираємо тих гріхів, яких різних. Найшел якраз завжди розповідає цю історію, що людина за день має десь 10 тисяч думок. Приблизно. Скільки з них грішних? Скільки в день, скільки в тиждень, скільки в рік? І я забув, за скільки часу мільйонером стають?
за 27 років. Ну, це така груба підрахунка. За 27 років ти мільйонер в гріху. Господь каже, що покарання за гріх – смерть. Смерть – це відлучення від Бога. Смерть – це не просто фізичне тіло. Смерть – це Адам, коли його вигнали з присутності Божої. Приклад, притчу про блудного сина, всі знаєте, так? Пам'ятаєте, що сказав батько, коли блудний син покаявся, прийшов назад? А його брат старший став, ох, що ж це таке? Йому там дали банкет, зустрічають такого грішного. А батько каже, твій брат помер і зараз воскрес. Як воскрес? Він пішов, блудив, гроші пропив, прогуляв. Коли голод настав, отягнувся, прийшов, покаявся. Адже це історія кожної людини. Десь вона була, щось робила своє, дуже розумне, як розуміє вона тільки. А в кінці кінців стала перед Господом. Благовістя. Син, Дух Святий, Тита 3:5. Дух Святий нас, він образно каже, помиває. Він спас нас не з наших діл праведності, що ми учинили, а з своєї милості, через купіль відродження і відновлення Духом Святим. Він оновлює наш дух, він оновлює розум наш, характер наш. Він готує нас до вічності, якими ми прийдемо в вічність. Це те, що ми робимо сьогодні, уже християни. Гарна вислів. Небеса – приготоване місце для приготованих людей. Чи ти готуєш свою душу? Тіло, воно скоренько десь залишиться. А те є Бог, хто ти є, Бог є Дух, і ми є за образом Його створені. Підготоване місце для підготованих людей. Алілуя. Далі. Дивіться, як ви думаєте, чи хто б ви були б померти за когось? Стандартна наша фраза. На фронті сьогодні, коли хлопці воюють, такі випадки є, коли закривають своїм тілом, побратимів, різне, але свідомо померти за когось. Не тому, що йому зброя якась загрожує, автомат, пістолет, ніж чи... Як написано, що людина відкидає Бога, і ти розумієш, вона йде в вічність, вічний той ад, пекло. Чи готовий ти за неї віддати душу? Ісус сказав, за добродію, хто добро тобі роблять, може хтось колись би віддав життя. А закінчено бомжа під смітником, якого Бог любить також. І дивіться, як говорив Мойсей, ми почнемо старий заповіт. Мойсей, коли Бог розгнівався на той глупий народ, який глупі вчинки робив, непокірний. Вихід 32:32. А тепер, коли ти пробачив їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Книги своєї в Новому Заповіті вже розшифровується, книга життя. Написано, коли ви увірували в Ісуса, ваші імена там записані. Я вже який сотий раз жартую, що ваші імена записані, в вашому штампі стоїть віза на небеса. Говорить Мойсей, витри мене з книги життя.
Але ми йдемо далі. Даниїл, пророк Даниїл, 12.3, Даниїла 12.3. Розумні, які свідомо пішли за Богом, вони будуть як світила на небозводі світитись. А ті, хто привів багатьох до праведності, до спасіння, немов зорі на віки віків. Це ж в які роки, тисячі, тисячі років до приходу Ісуса Христа. Ті, хто привів багатьох до праведності, до спасіння, ті, хто говорив Євангеліє, жертвував своїм часом, жертвував своїм добробутом. Для чого? Щоб хтось спас. Переходимо в новий заповіт, апостол Павло. Хто пам'ятає, як його звали, коли він ще не увірував в Ісуса Христа? Савва. Савва. І перше, що зробив Савва, коли покаявся, він почав говорити Євангеліє. І він сказав: я посланий до язичників. Це до нас з вами, хто не євреї. Я винний. А ким він був, пам'ятаєте? Да? Він був високого рангу чиновник, не просто чиновник, член Синедріона, який впливав на ці гоніння проти християн, який сам брав дозволи і йшов, вбивав християн. Це апостол Павло. І коли він, Дух Святий, торкнувся його, він каже: ви не еліна, грек, варвара, мудрецям і неука. Римлян 1.14. Геленам, чужоженцям, розумним, немудрим я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангеліє. Ви собі приїхати в центр імперії, де Цезар був Бог, і почати говорити, що є інший Бог, є Спаситель, це все одно, щоб собі приговор підписати. І далі він каже, 16-й вірш: бо я не соромлюсь Євангелії, вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, потім геленові. Алілуя! Він був посланий до язичників, але він євреєм був. Він про себе каже: я єврей з євреїв, народжений в коліні Веніамінові. Я фарисей з фарисеїв, секти фарисейської. І дивіться, що він говорить далі. Тільки що ми чули про Мойсея, пам'ятаєте? Він каже, що витри мене з книги, щоб народ мій спасся, якщо так можна. Римлян 9.3. Апостол Павло каже: бо я бажав би сам, уважно, бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. А ти, брати, рідне тілом, гуляли подалі від Бога. Не тримались того, що було до Христа. 1 Коринтян, 9 розділ, далі йдемо. Як він говорив, які емоції в нього були тоді. 1 Коринтян, 9 розділ, 22. Для слабих я слабий, щоб придбати слабих, спасти слабих. Для всіх я був все, щоб спасти, бодай, деяких людей. 23 вірш. Крапка. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. І тут у мене питання. Чи ти є сьогодні спільником Євангелії? Не просто я молюсь за себе, маю проблеми, я маю питання.
Моліться за мене, спільник Євангелії, доброї новини, благовістя. Між іншим, слово благовістя в різних місцях Нового Заповіту написано більше 50 раз. Благовістя, Євангеліє, євангелізація. Матвія 28:19. Ідіть, навчіть всі народи. Ідіть. Це місце називають теологи велике доручення Христа для кожної людини, хто увірує. Велике доручення в житті кожного, та життєва місія ревує. Ісус Христос, не дивуйтесь, не наче з нашим суспільством, з нашим світом, з нашими людьми 22-го року щось не так, бо так оточив лукавий нас, інтернет і все інше. В часи Ісуса Христа було все точно так. Люди були ті самі. Послухайте, Ісус два рази учням робить заклик. Ідіть за мною, слідуйте за мною. Але вони не залишаються з ним. І третій заклик він робить. Петро, Яків, Іван пішли знову ловити рибу. Не проповідувати Євангелію, знову пішли ловити рибу. Але коли він прийшов, проповідував і сказав кому? Рибакам. Треба ж кожному свою професію показати свій приклад, зрозумів. І коли він каже, закиньте немов з правого борту, а вони цілу ніч ловили, нічого не зловили, і вони послухались, закидують і набрали риби, написано, що по бортах риба була і захлюпувала вода вже в човни, і вони почали тонути, то тоді це Луки 5 розділ, першого вірша по 11. І тоді вони зрозуміли, хто перед ними. Не просто раби, не просто вчитель, не просто пророк, месія, а сам Бог, який керує цим світом і обставинами. І от що говорить Луки 5 розділ, 8 вірш. Коли приходить усвідомлення, хто ж такий Господь, кожна людина розуміє, що вона грішна. І це перше, що в неї починає зсередини її совісті, її дух говорити, та грішний він є святий Бог. І апостол Павло каже, Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Це щось новеньке. Пророк Ісая, слухайте, 3000 років того. Пророк Ісая, коли він побачив Господа, я хочу прочитати це. Дуже сильне місце, я хотів би, щоб ми занурились в це зараз, у ці 8 віршів. Уявіть собі, пророк, йому Бог відкриває себе трошки. Бога не бачив ніхто і не може побачити. Але послухайте, Ісаї 6 розділ 1 вірша. Року смерті царя Озії я бачив Господа, що сидів на високому піднесеному престолі, кінці його одежі переповнювали храм. Я думаю, що цей опис, ми б сьогодні, люди 22-го року, писали трошки по-іншому. Він писав те, що тоді можна було побачити. Цар, престол, а в нього великі одежі, які продовжувались і весь храм заповнювали. Сьогодні ми бачили багато концертів, коли димові машини роблять дим на сцені, в залі.
ми по-іншому це описали. Але послухайте, що він це не чув. Кінці одежі переповнювали храм. Серафими, що стояли зверху його, по шість крил кожного, двома закривали обличчя своє, двома закривали ноги свої, а двома крилами літав. І кликав один на одного і говорив: «Свят, свят, свят, Господь Саваот! Вся земля повна слави Його!» І захитались, щоби пороги від голосу того, хто кликав, і храм переповнився димом. І тоді я сказав: «Горе мені, бо я занапащений. Я людина нечистоуста, сиджу серед народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Слава». І прилетів до мене один з серафимів, в нього в руці був вугіль розпечений, якого він взяв щипцями з над жертвенника, і він доторкнувся до уст моїх і сказав: «Ось це торкнулось твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений». За тисячу років до Ісуса таким чином Бог очистив людину від гріхів і простив його гріх. І почув я голос Господа, що говорив: «Кого я пошлю? Хто піде для нас?» А я сказав: «Ось я. Пошлите мене». Бог завжди вибирає людей. Спочатку він стукає, як через цих братів, сестер, що були на Єшел. Я не знаю, чи ви почули те, що хтось сказав, Андрій, здається, сказав, що за тиждень вони мали під час євангелізації на вулиці 450 розмов. Це не просто добрий день, а це коли люди зупинились і вислухали Євангелію. Я забув, скільки було молитов покаяння там. Більше 200. Більше 200. Люди каялись, молились. Бог через цих людей постукав до їхнього серця. Це не означає, що з завтрашнього дня ці люди почнуть слідувати за Господом, стануть його учнями. Бог знає часи і терміни для кожної людини. Він каже: один готує почву, інший сіє, а Бог зрощує. А потім він посилає жниців, які жнуть, збирають уже плоди. Хто ти в цьому процесі? Той, хто копає, підготовлює землю, той, хто ходить, сіє, той, хто потім уже приводить до спасіння, до хрещення і навчає далі, як жити. В нашій церкві девіз з 2000 року є: приводити гинучих грішників до Христа, робити з них учнів і направляти на служіння, яке три крапки. Приводити гинучих грішників до Христа, робити з них учнів, направляти на служіння. Замкнутий цикл. Навіть є. Потім Ісус, коли вже людина в служіння, він кличе в служіння. Це не обов'язково голос з неба, це через пастора, служителів. Господь кличе: «Давай будемо служити». Івана 15:16. «Не ви мене вибрали, каже Ісус, я вибрав вас і настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки просите в ім'я моє». Амінь.
Знаєте, що часто я бачив, як проповідники роблять? Вони читають таке останню частину вірша. Щоб отець дав вам, чого тільки просите в ім'я моє. Але є перша частина. Ми тільки вже читали Івана 3,16. Його на пам'ять всі знають, так? Давайте разом скажемо. Євангеліє Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдиного, єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Івана 3,16. А хто пам'ятає перше Івана 3,16? Будь ласка, перше Івана 3,16. Вас здивує це, як ці два місця з Євангелією берегу. Там написано, що Бог віддав Сина. Ми з того знали любов, що душу свою Він поклав за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Я не чув, не бачив, щоб сьогодні Бог десь казав комусь з християн, за когось помирати. В часи перших християн на цих аренах в Римі, де натравлювали на християн диких звірів, де до гладіаторів давали в ними були як мішені тренування, як вбивали їх. Відречись від Христа. Полікарпу тоді, як сказали, тобі не треба відрікатись. Візьми жменьку благовоні і перед Цезаря статуєю на жертівник кинь. Тобі не треба й говорити нічого. Тебе ніхто й бачити не буде. Відречись від Христа. Полікарп сказав, 80 років Господь вів мене, захищав мене, давав все потрібне. Як я можу зрадити його? Його спалили на багаті. Того старенького дідуся. А от я хочу вам розказати на закінчення таку історію. Була така в інтернеті, це років 20 назад, історія Віталії, один відомий антиквар, багатий, помер. Його родичі прийшли в його дім там, вступати в спадщину. Ну і він відзначався величезною скупістю. В нього було дуже багато цінних, дорогих антикварних картин, скрипок. А в його шафі вони знайшли скрипку Страдіварі, яка дуже цінується в музичному світі. І виявляється, нею з часів, як вона була Страдіварі зроблена, ніхто не грав. І от тільки через, тут написано, 147 років після своєї появи на світ ця скрипка вперше почала грати. Тобто я хочу, щоб ми подивились на це порівняння нами. Господь дав нам спасіння, прощення, дав життя вічне. Що ми робимо з ним? Це інформація, як в якомусь фільмі хтось сказав, інформація для розуму кожного. Інший приклад – це Господь каже, із твого чрева, з тебе самого потече жива вода. Жива вода в Євангелії, чи вона тече з тебе? Тому що коли я спасаюсь, я отримую. А далі? Далі я можу на тому струмочку греблю зробити, щоб в мене побільше було тої води. Деякі люди так і роблять, вони вчаться, вони досліджують Біблію, вони семінарії, курси, інститути, один за одним, величезний об'єм теологічних знань, вони починають книжки писати. А що з тим даром, який Бог дав?
ідіть проповідуйте Євангеліє. Вода, яку перекрити і не дати протікати, вона засмертиться рано чи пізніше. Що з моєю тою живою водою, яку ти отримав від Господа? Знаєте, я ще одне. Є такий відомий християнський діяч Дуайт Муді. І от він одного разу прийшов на виставку і побачив картину. Скеля, хвилі, на кінці цієї скелі хтось поставив хрест. І от людина, яка тоне, він схопився рукою за хрест. Така велика картина, смислова. Хрест схопився, ти спасся. Але потім він побачив, пішов на іншу виставку і побачив іншу картину. Майже один до одного. Хрест, шторм, буря. Людина тримається за той хрест. Але іншою рукою він допомагає іншому вибратись з води. Раз Євангелія. Чому я це говорю? Тому що мені це близько. З 2002-2003 року у нас в церкві до 2009 були дві дівчини із Малайзії. Вони вчились в медицинському інституті, вони в прославленні нашому були сильні, сильні християнки. І от коли вони їхали в Венчі, її друг намалював картину і передав для мене. Я спеціально її взяв сьогодні, згадуючи, я не знаю, чи ви побачите, можна приблизити. Якраз та історія, але тут ще нюанс. Той чоловік, який, якого витягують з води, подивіться в його руці, якщо видно. Я передам картину подивитися. В його руці молоток інший. Одною він чіпляється за руку, а в другій руці молоток. І рука того, хто тримається за хрест, вона не тримається, вона прибита до хреста. Брат Михайло, так я буду повідати. 1 Коринтян 1:26 ми закінчуємо. Як про нас говорить Господь? Дивіться, браття, на ваших покликаних. Це і служителі, і пастора, і біскопа. Небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. Немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знелічити. Так що не хвались перед Господом Богом жодне тіло. Івана 15:5. Я виноградина, ви галузь. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Без мене ви нічого не зможете зробити. І останні слова. Дана мені вся влада на небі і на землі. Я хочу, щоб ми ще раз продумали, пропустили через себе ці слова Господнього Сина Ісуса Христа, Його заклик до нас, тих, хто увірують, кому Він дасть Духа Святого, кого Він спасе, очистить, кого Він зцілить, забезпечить всім потрібним.
що я? Хто я є в тому Божому плані, в Його тілі Христово? Давайте помолимось. Подякуємо Богу. Дай Сам Христи. Слава і хвала за Твій подвиг. Ти за мене життя своє віддав, щоб я був прощений. Щоб гріхи мої не згадували. Ти сказав, що ти дав мені білу одежу. І коли я служу тобі, Господь, ти сказав, я дав вінці вам особливі. Ви священники Бога, всі, хто в віру. Аллилуйя. Я дякую тобі за твою любов до нас, до мене особисто. Я славлю, поклоняюсь тобі, великий Бог, Отець, Син,